Такі цікаві ножиці. Вони можуть різати ось такою хвилястою лінією. Ось я відрізав. Але я ще не пропрацював навіть, не знаю. Я відрізав декілька шматочків 1,5 міліметра. От, титан спробував тоненький порізати, все гаразд. Але у мене розлетілася тріщоточка, яка йде в комплекті. Тобто тріщотка, по-перше, в неї одразу повипадали ось ці клепочки. Одна клепка випала, я вставив свою клепку. І от вона просто розлетілася, це силамінова деталь. Воно не витримало, майже нічого не витримало. Повинно різати 3 мм. Зараз це стоїть оце 2 мм, 30 ХГСА. І на ньому воно і здохло. Так, я ось познаходив всі детальки тріщотки своєї і зібрав назад. Зараз вона працює. Хоча ота деталь квадратна, вона з тріщиною. Ну, все одно воно якось працює. Подзвонив, написав поставщику, тому, хто купив. Ну, він сказав, що можемо, звісно, прислати ще одну тріщотку, але вона теж хліпка. Тобто тріщоточка розсипеться у вас. Але зібравши назад, навіть при розтріснутою, тобто розламаною деталлю, це все можна, з цим можна працювати. Головною проблемою були оці клепки, які одразу просто повилітали. Я вже пожалкував, що я все скліпав уже і не показав вам, що тут, як тут всередині. Коротше, там все просто не загубіть всі детальки, які можуть розлетітись, коли тріщоточка ця розламається. А вона у вас розламається. Вот. Так, зараз у мене немає світла, працюю на генераторі. Так, давайте щось спробуємо відрізати, да? Наприклад. Ось у нас листочок. Це титан. Мені його жалко різати, але якщо з краєшку трошечки. Давайте, наприклад, ось таку хвилясту лінію візьмемо, да? Чи відріже воно? Бачите, якщо воно не затягнуло, то є проблема з тим, що воно просковзує. Так, ось взяло і поїхало. Так, щоправда, це у мене зараз титан ВТ5. І він, такий... Це не сталь 3. Так, 1,5 титан, воно, відрізало, але мені поки що не подобається, як воно ріже саме такий матеріал. Зараз візьмемо якусь сталючку. Так, ось це сталь 3 1,5 мм. Давайте намалюємо якусь лінію. Такий полукруг, наприклад. Одразу заїхала, дивіться, не сковзить, тобто по титану воно почало сковзити, тут ні, нормально йде, і я контролюю, я бачу лінію зі своєї позиції, йде досить м'яко. Так, це непогано. Так, а який же максимальний радіус ми можемо отримати, да? Наприклад, зараз заїжджаємо і я намагаюсь повертати. Да, бачите, може трошки вигнути, але такий ось поворотик може зробити. А в іншу сторону да, ось тут раз взялось і знову просковзує. Чого?
Воно може десь застрягати. Так, так. Якщо у нас цей хвостик, який відрізається, упирається в нашу станіну, то воно застрягне і не поїде далі. Треба направити хвостик. Так, да, схватило, поїхали далі. Що? Да, слідкуйте, щоб відрізаєма частина не впиралася в нашу станіну. Так, ну ось такі повороти воно змогло зробити, але з проблемами. Я зрозумів, що чим в деяких місцях, коли дуже великий радіус, то починає просковзувати, і це вже ненормальна робота. Гаразд. Наприклад, нам треба лінія схожа на частину наруча. Ось така, наприклад, лінія. Ось. Дуже легко йде. Такі повороти спокійно виконуються. Просковзувань немає. Треба тільки слідкувати, щоб різ ішов по лінії. І бачите, і таких от просковзувань немає. Це 1,5 сталь 3. З 1,5 воно працює ну, так, як треба. Тобто немає проблеми. Заявлено, що воно повинно навіть 2 мм, 3 мм різати. Навіть 3 мм сталь 3. Але коли я намагався відрізати 3 мм, то в мене ці ножі і просковзували, і не брали, і не різало воно. Коротше, з великими проблемами це все було. Я думаю, що ну, під 3 мм воно працювати адекватно не буде. Можливо, якусь маленьку частинку відріже, але не так, що у вас лист і ви якусь детальку намагаєтесь відрізати. Поки що в мене не вийшло. Я буду ще експериментувати. Якщо вийде, то я розкажу. Але поки що, мені здається, 3 мм воно по-нормальному не бере, і навіть 2 мм по-нормальному воно не бере. Ну, давайте зараз спробуємо ще 2 мм. Ось це у мене 2 мм. До речі, хочу показати, що я ще додатково підсвітлююся ось цими прожекторами від компанії Intertool, які працюють на акумуляторах. Тобто, якщо в мене вимикається світло, то у мене більш-менш навіть є світло. Ось так. Про них я трошки пізніше ще розкажу, а зараз давайте спробуємо ще відрізати 2 мм сталі. Щось не дуже зручно, що оця тріщоточка, вона тут не фіксується, тобто вона випадає постійно, треба її тут якось тримати, вона випадає постійно. Непорядок. Це не дуже хорошо. Гаразд. Що у нас буде з рівною лінією? Ну, бачите, воно вже щось не хоче брати. Ну, хоча ні, зачепило, так, зачепило. Так, 2 мм. Ну, іде, ні. Знаєте, 2 мм іде. Пряма лінія. Ну, пряма лінія ще нормальна. Згоден. Що у нас буде з вигнутою? Причому це 2 мм 30 ХГСА. Ну, знаєте, 2 мм ще теж бере.
Але 3 я зараз не буду, бо була велика проблема. Зараз покажу з чим. Коли я різав 3 мм, ось цей верхній ніж заскокував на оцей поверх. Тобто вони міняли свою позицію, і я одразу зупиняв роботу, бо треба було переналаштувати ці ножі. Ножі ці рухаються, вони можуть з'їжджатися і від'їжджати. Завдяки ось цій системі кріплення, ось цей болтик може підкручуватися та піднімати ось цей ніж. А також в цьому місці розцентрована така болваночка, тобто якщо ви будете крутити ось цю штуку, то у вас ніж буде їздити сюди і сюди. Бо я не одразу зрозумів, що до чого тут, то будете знати. Ось так виглядає 2 мм відрізані. Ну, в принципі, йде. 2 мм ще можна різати. Ось це у нас 1,5, вона ще краще їде. Цікавий інструмент, якому треба знайти своє місце, закріпити. Бо бачите, зараз я так, чисто тимчасово закріпив пінцелями своїми. Ось так вони виглядають, ці ножі. Дуже цікаво. Чим тонший матеріал, тим, звичайно ж, комфортніша робота йде. Спробую попрацювати ними і ще, мабуть, дам якийсь фідбек. Бо зараз я тільки ознайомився з цією конструкцією, ще не знаю, що воно, як воно точно буде, що в роботі я ним буду робити, чого не буду робити. Да, трошки мене засмутила ось ця тріщотка, але факт того, що навіть коли вона розламалася, її зібрати назад просто на нормальні клепки і вона працює, мене радує, бо тобто там реально така дуже простий механізм, який навіть розламавшись, все одно працює далі. Як і у всіх в Україні, у мене теж виключають регулярно світло, тобто приблизно 4 години працює світло, електрика, 4 години не працює. Тому я вирішив собі взяти для деяких робіт ось такі світильники з акумуляторами. Дуже дякую компанії Intertool за надану продукцію. Вона в мене виручає регулярно, бо є роботи, які можна робити просто з світлом, не використовуючи ні болгарку, ні дрель, нічого. Ну, на відосах ви бачили, як. Тут є 2 режими, один більше світить, другий менше світить. Купляти треба окремо сам світильничок, він на 20 Вт, і окремо акумулятори, і також окремо зарядний пристрій. Ось він у мене є. 2 таких світильнички, і вони мене регулярно виручають, тим більше, що вони мені ще знадобляться в відеозйомці. Тобто, коли десь ви знімаєте, от красивий шолом стоїть, да, а у нього ось ця частина, наприклад, дуже темна. Можна його підсвітити, це дуже різко. І ось так. І одразу вже якийсь більш об'ємна, красива деталь становиться. Її краще видно. І для зйомки це дуже важливо. Допоміжне світло просто для відеозйомки. Ось це у мене другі речажні ножиці, які я оце собі завів нещодавно. Але вони більше годяться для рівних ліній. Ось такі фігурні вони не виріжуть. Але прямі лінії воно ріже дуже легко. Набагато легше, ніж ті. І все одно якусь хвильку воно може відрізати. Особливо воно гарно буде різати вам ось такий радіус, бачите? Тобто якби зовнішня випуклість. А внутрішня випуклість у нас буде обмежена, по суті, нашою конструкцією, там де впирається, то там випуклість вже і не зможе нам показатись. Але, бачите, щось можна навіть зробити. Тобто доволі цікава штука, яка працює без електроенергії. Але в деяких випадках вона навіть просто буде цікавіша, ніж болгарка або електроножиці. Наприклад, якщо ви працюєте з титаном, то болгарочкою різати його не бажано. Да, і не так ефективно. А, наприклад, ось це титан у нас. Наприклад, відрізати полосочку собі
дуже легко йде, дуже легко. Набагато легше, ніж ось це. Я намагався запхнути сюди 3 мм, дуже тяжко йшло. Щось мені показалося, що воно теж нормально брати не буде 3 мм, хоча заявлено, що 3 мм сталь 3 воно повинно різати. Не знаю. Ось, наприклад, у нас 2 мм. Оце 2 мм 30 ГСА. Зараз дивимося. 2 мм досить комфортно ріже, мені подобається. Ось така пряма лінія взагалі супер. Швидко, надійно, немає пилу, дуже легко. Якусь дугу давайте спробуємо. Давайте спробуємо, ось, наприклад, внутрішню випуклість вирізати. Опа. Так. Ну да, ось такий радіус можна отримати тут. А щодо зовнішньої частинки, ну теж, дивіться, зовнішня лінія вигнута. Досить гарний радіус, до речі. Досить гарний радіус. Мені подобається. Це гарний радіус. Дивіться. Ось. Дуже випукла лінія. Досить круто. І досить легко йде. 3 мм щось мені не хочеться навіть пробувати, бо починали навіть ножі вже скалуватись у мене. Зараз спробую вам показати. Цікава конструкція, бачите, нахил іде навскоси. Хоп, і ось так от він відрізає. Завдяки тому, що тут такий от механізм цікавий, зусилля легко передається, тобто КПД дуже цікаве. Дуже легко йде, особливо коли ви вже стаєте і вниз давите. Ось так, наприклад. Там ви просто вагою тіла піддавлюєте. Все красиво, все класно. Ножі, звичайно, мають регулювання теж. Це прижимна така пластинка, яка просто фіксує. І ось тут два болтики, які закручуються або відкручуються, і ніж може поїхати або сюди, або сюди. Досить проста конструкція, якій теж треба знайти місце в майстерні, щоб воно було під рукою завжди. І було намертво зафіксовано, бо якщо воно стоїть якось і болтається, то роботи з ним не буде нормальної. Ну, наприклад, давайте підемо, у мене є ричажні ножиці і ще одні. Зараз. Ось, наприклад, я колись собі поставив їх. Але конструкція досить легка. Бачите, як вона дуже легко від'їжджає. Ось це в мене 2 мм. Тут ножі досить довгі, ось така довжина, тому вони більше для прямих різів таких. Але бачите, якщо вона не зафіксована, то одразу починаються оці гуляння. Треба якось... Важкувато йде, важкувато. Все одно. Ось так. Важче, ніж ті, хоча теж ріжуть. Важче. Вот. Так що треба з ними розбиратися. Цим я не користуюсь взагалі. Тобто поставив, зрозумів, що вони нормально не беруть ніякий радіус, не можуть видати. А прямі лінії у мене дуже рідко зустрічаються у обладунку. Тобто викроки на обладунок завжди мають якусь хвилясту лінію, яку треба вирізати і викручувати. Ось вже трошечки розгріб цей кут. Тут раніше стояв у мене генератор, тепер його немає, тепер він більш-менш вільний. І я тут ще планую собі все, щоб поставити великий молот, який ще стоїть на вулиці. До нього діло дійде, я розумію, що для деяких може здатись дуже дивним, чому це я не займаюся молотом, але є нагайні роботи, які треба виконувати, а молот у мене поки що як хобі, тому
не можу на нього витрачати, ставити його в пріоритет, цю роботу. Тим більше, що я у процесі ще точно не зрозумів, що куди я хочу переставити, і поки я думаю, я собі там міркую, куди мені краще що переставити. Ось поки я думав, наприклад, з'явилась дуже гарна ідея перенести звідси генератор, бо він дуже шумить, дає забруднення повітря, хоча у нього зроблений був вивід на вулицю, ось зараз дирчить, десь там видно буде, там зараз у нього хобот, який виводить гази на вулицю, але навіть з тим, що воно вроді би як виводить гази, все одно залишається у приміщенні щось погане. Тому дуже гарно, що ця гарна ідея прийшла мені зараз, бо якраз я звільнив місце. Ще я думаю, можливо цей робочий стол я переставлю ось сюди, замість цих всіх штук, замість цих молотків, і можливо я зроблю так, що тут буде стояти великий молот, ось тут маленький, а прес може ще трошечки до кутка посуну, а оцей горн буде стояти там, де зараз стоїть цей столик. Ще не придумав, як це зробити, як його краще зробити, бо перестановка – це дуже важливо. В майстерні повинно бути все під рукою, все дуже зручно, все дуже близько, але при цьому не заважати, і щоб майже всі операції було робити легко, зручно, комфортно. І не завжди виходить в теорії продумати, що як буде працювати, а потім на практиці, щоб воно дійсно працювало правильно. І дуже часто буває так, що в теорії було одне, а на практиці воно все по-іншому. Саме тому я не люблю бетонувати такі речі, як, наприклад, ковадло або якісь лещата ковальські, бо я знаю, що через півроку щось зміниться, я щось захочу переставити, і якщо воно в мене намертво стоїть, все, буде капець. І буде дуже багато проблем. Продовжую дороблювати другий комплект до цього діла. Бачите, верхушка трохи як на човен схожа, на дракар якийсь. Верхівка шолому. Ось така. Інші деталі робляться. Це те, що стосується шолому. Тут у мене друга пара наплічників. Теж така гравіровочка з написами. Основна робота по наплічниках зроблена. Зараз я зосереджуюся на роботі над шоломом. Також вже я отримав кольчужки. Зараз ось. Тобто наші наплічники будуть кріпитися до кольчужечок. Ой! Кольчужки роблю не я. А є такий у нас Павло Козак з Хмельницька. То він заплітає і робить ось такі кльопано-сечені кольчуги. Ну, взагалі різні. Так що контакти я залишу в описі, кому треба буде такі кольчужечки, звертайтесь. Постійно замовляю, мені все подобається. Ці кольчужні воротнички я зроблю по такому самому принципу. Тобто, бачите, коли воно буде готово, верхній край буде отак от обшитий шкірою, будуть пришиті ремінці, і потім ви вдягаєте просто шнурочки і вдягаєте сюди наплічники. Хто не бачив, як воно виглядає в збірці, є відео про виготовлення цих наплічників на основному каналі, можете подивитися. А також буду вдячний, якщо ви порекомендуєте основний контент своїм друзям, бо там дійсно цікавий контент, а не те, що тут.